сьогодні я вам покажу один із двох найкращих парків міста Ірпінь – парк Незнайка. Реконструкції парк відкрили в жовтні 2018 року, напередодні 110-ї річниці письменника Миколи Носова. Своє дитинство він провів в місті Ірпінь і в честь персонажу його казок назвали цей парк. Весь парк мені не вдалося облетіти, тому що кількість відвідувачів зростає кожну хвилину, а над людьми літати небезпечно. Скажіть мені в коменті місце, яке ви хотіли побачити з землі та повітря. Підтримайте мене лайком, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео із своїми друзями. До зустрічі!